Ну, будемо тоді чекати. Давайте доєднаємося до нашої розмови Зоряну Скалицьку. Вона міністерка охорони здоров'я 2019-2020 років. Пані Зоряна, добрий вечір. Дякую, що доєднуєтесь до нас. Вітаю. Так, пані Зоряна, ми говоримо про те, що можуть з тих, хто вакцинований ковішилдом, не пускати до Європи. Про нам ходять зараз такі розмови. Ми говоримо про те, чи це конкуренція сьогодні на ринку вакцин. І чому так сталося, що тоді в Україну завезли таку партію ковішилду, яка там не пройшла всі відповідні ось ці ліцензування. Наскільки це було правильно зроблено на той момент, чи був вибір, і чи варто було про це думати також? Якої ви думки? Давайте подивимось, якби ви були регулятором в ЄС, які би ви включили в список вакцини, ті, котрі ви використовуєте в країнах ЄС? Тобто, дієві, хіба це час ви конкурувати між собою? Хіба тут є місце політиці? Ні, йде мова про те, що в першу чергу регуляції ЄС стосувалися тих вакцин, котрі вони використовували в країнах ЄС. При цьому цей перелік не є виключний і є не... не обмежує країни зробити свій список ширшим, згідно, наприклад, вузівського списку. Але який сенс країнам ЄС в своїх політиках внутрішніх приписувати все, що відбувається в всіх Латинській Америці, в Азії? Вони роблять те, що стосується їхньої активності, їхніх країн. Але вони не закривають цей список і не підводять жорстку лінію. Друге, коли ми, скажімо, починали вакцини закуповувати, вести перемовини, тоді ще розмов про паспорти, про якісь переліки, кого з ким будуть пускати, знову ж таки, не йшла ще мова в контексті якоїсь, скажімо так, обмеженості, відрізання від світу. Третє, я скажу так, що попри те, що сам власний виробник почав перемовини з ЄС безпосередньо, ми маємо розуміти, що наше МЗС так само вправі цей процес включитися для того, щоб також ті країни, в які найчастіше подорожують українці, теж цей перелік розширили і включили ті вакцини, котрі в Україні використовуються. Наприклад, Іспанія зробила своє внутрішнє регулювання для всіх, хто приїжджає в Іспанію, що вони визнають всі вакцинації, зроблені згідно списку ВООЗ. Тобто країни, наприклад, такі, які живуть за рахунок туризму, власне, які найбільше всього прискорювали рішення, пов'язані з, наприклад, тими самими паспортами вакцинації в ЄС, вони зацікавлені також розширяти цей список, незалежно від того вузького, короткого списку, який, ну, скажімо так, всі в Україні знають. Тому говорити про те, що це, власне, в цій ситуації є певне змагання, ні. Я думаю, що це просто є, скажімо так, внутрішні інтереси ЄС визначати те, що вони вважають за потрібне для своїх громадян. При цьому не роблячи певної сегрегації неправильних і неправильних. Так. Ну, я хочу доєднати глядача до нашої розмови. Ми маємо дзвінок.